Так створена природа, що вогонь прагне піднятися угору, камінь впасти вниз, а людина стати досконалою, писав французький філософ Вольтер. Один із шляхів досягти цієї мети – оточити себе тільки найкращим. Як зробити якісні товари та послуги частиною свого життя, розкаже наша програма. Вітаю вас! Якщо батьківщиною надійних наручних годинників є Швейцарія, то їх інтер'єрні побратими свої появі на світ завдячують німцям і негоді. Одного разу у 17 столітті снігопад заблокував годинникарів міста Шварцвальд у майстерні. Щоб провести час з користю, вони вирішили виготовити великий годинник. Зробили його за кілька днів повністю дерев'яним, навіть механізм із однією стрілкою. Які види інтер'єрних годинників пропонують сучасні виробники – наступна рубрика. Наступний герой поєднав два кохання у справу життя. Першим коханням були годинники, другим – кава. У дитинстві Алекс полюбляв колекціонувати часометри, а його мама – пити каву. Якось родині хлопця подарували два мішки кавових зерен, що зрештою і визначили його подальше майбутнє. Сьогодні Алекс де Кайро не лише бариста, а й найвідоміший кавовий годинникар. Працює з кофейними часами, вийшло створити нечто більше, ніж просто ізделія. С инкрустацией зерен кофе. Получилось создать тенденцию, веяние, мейнстрим. Незвичайний годинникар практично поклав початок кавовій культурі в Україні. Для своїх творінь майстер використовував високоякісні кавові сорти з добірним зерном, витрачаючи на кожне близько 300-400 грамів. Зерно має не прямоугольну форму. Щоб його з'єднати, потрібно ідеальне соотношення сторон кожного зерна між зернышками. И эти соотношения нужно создавать вручную, подтачивать, подрисовывать, как-то подпиливать, я бы даже сказал. То есть подгонять зерно к зерну, чтобы оно было идеально. И в то же время, чтобы абсолютно не было видно внешне никаких следов подгонки. Модель кавового часометра з маятником для Алекса особлива. Її єдину він вивозив із рідного окупованого Донецька на руках. Унікальний годинник і за технологією виготовлення. Здесь я применил очень интересную технику трафарета из молотого кофе. То есть не краска, ничего. Здесь полностью частицы молотого кофе. Нині годинникар освоює нові матеріали і несподівані техніки. Переконує, найвища нагорода його праці, коли на час дивиться душа. Людям хочеться ще, щоб це несло щось таке питання для душі, не тільки для ума. Как вот информация, да, вот мы посмотрели там без 10:08, например, да, вот у нас встреча, там еще что-то. Это полезная информация для ума, но для души, для сердца она никакую информацию не несет. Вартість авторських годинників майстра – кілька тисяч гривень.